сьогодні останній день перед місцевими виборами, коли політичні сили можуть вільно піаритись. Уже завтра в Україні день тиші. Жодного слова виборцям. Чого тільки не обіцяли висуванці українцям. Причому так палко, що правоохоронцями зафіксовано сотні порушень передвиборчої агітації. Боротьба точилася без перебільшення за кожен борт. До речі, кандидати на цих місцевих виборах майже не використовували маніпуляції з мовою. Є нова мода – гратися з декомунізацією, зокрема вулиць. В Одесі тиждень тому мер міста заявив про повернення двом вулицям старих радянських назв – Жукова та 25-ї Чапаївської дивізії. Чи вдасться втілити задум – навряд чи. А зате старшому виборцю Одеси – то як LA. З декомунізацією активно граються і в Харкові. Торік там теж хотіли повернути Жукова на вулицю. На якому етапі справи? Дивіться далі. Проспект Маршала Жукова, що у Київському районі Одеси, декомунізували ще 4 роки тому. Тепер це вулиця Героїв Небесної Сотні. Вулицю 25-ї Чапаївської дивізії перейменували на честь міського голови Дмитра Інглезі. Всі ці роки тамтешня влада прагнула повернути радянські назви. І за ініціативи мера Одеси, історико-топонімічна комісія таки проголосувала за повернення старих комуністичних назв. Своє рішення назвали проханням одеситів. Хочеться, щоб повернули ці названня. Улицам Інглезі можуть назвати, що у нас є вулиці, але він не такий вклад вніс, як в історію Одеси, як 25-я Чапаївська дивізія, який вклад вніс Жуков. На думку міського голови, ці вулиці декомунізації не підлягають, хоча дивізія в 1920 році воювала проти УНР. Законним шляхом неможливо, і це суперечить закону України про засудження тоталітарних, комуністичних і нацистських режимів. Є виключення для пам'ятників і пам'ятних якихось дошок. За цей час дві політичні сили подали до суду на міського голову за спробу незаконного перейменування вулиці. Втім, на думку громадських діячів, повернення декомунізованих назв – лише боротьба за електорат. Аналогічна ситуація у Харкові. Торік улітку в місті була Жуківська лихоманка. Місцеві депутати за ініціативи міського голови повернули проспекту ім'я Червоного маршала. За своє життя Жуков обіймав низку таких посад. Він був і членом Політбюра ЦК КПРС, і міністром оборони, тобто і в тому числі брав участь в встановленні радянської влади в Україні. Комунальники міняли таблички вночі, та активісти стали на захист декомунізованої назви. Перейменувати мерії вдалося лише кілька будинків. Згодом активісти кількох організацій подали до суду. Міськрада програла. Тамар удруге взявся повернути старі назви вулиць, особисто агітувавши за Жукова. Однак і вдруге міськрада програла суд. Юрист Андрій Коломійцев впевнений, перейменуваннями міський голова догоджає старшому електорату. Він навіть не знає, хто це такий. Він його постійно називає Константином Жуковим. Навіть не пам'ятає, як його звати. Просто він знає, що є частина електорату, якому дуже подобається це, і на якому можна грати на цьому політичному полі. Не розуміючи, що він закладає міну ще на роки, на десятиріччя вперед. Маніпуляції на історичному підґрунті для політиків – вигідна позиція перед виборами. Особливо з такими особистостями, як Георгій Жуков. Подальшу долю вулиці Інглезі та проспекту Маршала Жукова вирішуватимуть жителі міста, кажуть в Одеській міськраді. Перед цим чиновники обіцяють влаштувати публічні слухання. Тетяна Доцяк, Назар Бурхан, Вадим Мірза, Ігор Тамбієв. Факти ICTV.